Пола Манафорта, експоліттехнолога Трампа Януковича, звільнили під заставу. Він перебуватиме під домашнім арештом. На суді ні Манафорт, ні його колега Річард Гейтс не визнали свої провини за жодним звинуваченням. Чоловікам закидають 12 правопорушень, серед яких приховування доходів, відмивання грошей, а також змова проти США і неправдиві свідчення органам влади. Сума застави для Манафорта – 10 мільйонів доларів, для помічника – 5 мільйонів.